редис і редька. Класифікація різноманітність. Редька належить до родини капустяних, брасікасія, виду редька посівна, Rafanus sativus. Є маленька редиска, Rafanus sativus sativus, і велика редька, Rafanus sativus niger. Із літніми, осінніми та зимовими сортами. Маленька редиска в основному біла, рожева або червона. Існують також різновиди жовтого, сірого, фіолетового або чорного кольору з більш чи менш подовженими коренеплодами. Велика редька має біле, рожеве, фіолетове або чорне забарвлення з круглими або довгуватими коренеплодами різної довжини. Запилення. Квітки редьки двостатеві, тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але більшість сортів автостерильні. Тобто пилок однієї рослини може запліднити тільки іншу рослину. Для гарного запилення їх потрібно вирощувати групами. Отже, це алогамна рослина, і саме комахи будуть посередниками запилення. Квітки редьки білого або фіолетового кольору. Вони виробляють нектар і тому приваблюють багато бджіл. Можливі схрещування усіх сортів редьки, у тому числі двох підвидів Rafanus sativus sativus і великої редьки Rafanus sativus niger. Щоб зберегти чистоту сорту, рекомендується відокремити два різновиди один від одного відстанню в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між ними натуральної загорожі, такої як живопліт. Для вирощування двох сортів поруч в одному городі практикують сортову ізоляцію за допомогою протимоскітних сіток, які відкривають по черзі, або ж за допомогою вуликів з комахами під фіксованими москітними сітками. Про техніку ізоляції – дивіться в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку редьки – редису. Маленька редиска – однорічна рослина. Якщо ви висієте рано, у березні або квітні, ви зможете зібрати дозріле насіння до кінця літа. Щоб вибрати 15-20 насіннєвих рослин, викопайте 50-100 редисок, щоб добре їх оглянути. Вибрані редиски повністю закопують в землю на відстані 25 см в ряду і 30 см між рядами. Потім їх рясно поливають. Велика редька – це дворічна рослина.
Для виробництва насіння її висівають влітку. Вона повинна перезимувати, щоб зацвісти і сформувати насіння наступного року. У кінці осені великі редьки викопують і відбирають найкращі зразки. Виробництво насіння редьки проводять із здорових саджанців, за якими спостерігають упродовж усього вегетаційного періоду. Це дозволяє переконатися в наявності усіх необхідних характеристик – розмір, колір, міцність і швидкість зростання розсади, стійкість до хвороб і передчасного цвітіння, ніжність м'якуша без дірок та пустот, солодкість і гостроту. Листя зрізають, не ушкоджуючи кореневої шийки, і зберігають коренеплоди в підвалах, холодних сховищах, у вологому піску або пластикових мішках. Вони перезимують у погребі чи прохолодному місці, захищеному від морозу. Впродовж зими ретельно оглядайте коренеплоди і видаляйте ті, що гниють. Пересаджують редьку навесні у відкритий ґрунт на відстані 25 см в ряду і 30 см між рядами. Потім рясно поливають. Насіннєві рослини можуть досягти висоти 2 метри, позаяк треба передбачити для них підпори. Насіння дозріло, коли стручки стають бежевого кольору. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, їх можна збирати у мірі зрілості стебла. Також можна зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Щоб завершити процес дозрівання, необхідно їх досушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні. Видалення, сортування і зберігання насіння. Насіння редьки готове до видалення, коли стручки легко ламаються пальцями. Для видалення насіння ви можете роздавити стручки качалкою. Ви можете також наповнити мішок і бити об м'яку поверхню. При великих об'ємах можна стручки топтати ногами або проїхатися зверху транспортним засобом. Стручки, які погано відриваються, мають швидше за все недозріле насіння. Вони погано проростатимуть. При сортуванні треба видалити усі відходи, використовуючи велике решето, яке утримає відходи, а насінню дозволить просипатися. Потім інше решето, яке пропустить дрібні відходи, але не насіння.
Нарешті необхідно провіяти насіння або вентилювати, продуваючи самостійно за допомогою вітру, щоб позбутися від дрібного сміття. Завжди вкладайте в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що іноді напис на торбинці може стертися. Зберігання насіння протягом кількох днів в морозильній камері допоможе знищити паразитів. Насіння редьки і редису здатне до проростання від 5 до 10 років. Цю здатність можна продовжити шляхом зберігання в морозильній камері.